Христос посеред нас. Возлюблені у Христі, сьогодні на богослужінні буде читатися послання апостола Павла. І ми дізнаємося, які будуть люди в останні тяжкі часи. Люди будуть самолюбні, грошолюбні, зарозумілі, горді, богозневажливі, невдячні, непобожні, осудливі, нестримливі, жорстокі, ненависники добра, зрадники, які більше люблять солодке життя, аніж люблять Бога. Таких віддаляйся. За православним календарем у цей день відзначається пам'ять наступних святих – великомученика Феодора Тирона, що жив на початку 4 століття, преподобного Феодора Мовчазного Печерського, що спочиває у дальніх печерах, а також святителя та чудотворця Єрмогена Патріарха Московського. Історія свідчить, що цього подвижника Господь прославив даром чудотворної молитви за свою вітчизну. Перебуваючи у Казані, майбутній патріарх сподобився бачити дивовижні події, які були пов'язані з віднайденням чудотворної ікони Казанської Божої Матері. І на честь цієї святині, яка не раз рятувала руську землю та її народ, віддавали чужинці, Єрмоген склав неповторні піснеспіви. У важкі для держави часи Господь покликав першосвятителя Єрмогена зійти на патріарший престол, адже тоді у Москві його захопив самозванець Лжедмитрій за допомогою польського короля Сигізмунда, що викорінював православну віру грубо і безжалісно. А натомість простому люду силою насаджувалася унія та католицтво. Тож, щоб усунути з дороги твердого захисника істинної православної віри, самозванці посадили його до в'язниці. Проте і звідти, у цей похмурий період, першосвятитель самовіддано оберігав руську державу від ворогів, як внутрішніх, так і зовнішніх, своїми зверненнями. «Русь свята», – писав він, – «бережи віру православну, це твоє єдине багатство». І на заклик патріарха князь Мінін та громадянин Пожарський підняли народне повстання, яке закінчилося важкою, але перемогою руського народу. На жаль, сам святитель Єрмоген трохи не дожив до цього великого дня, але свій подвиг порятунку батьківщини увінчав мученицькою кончиною, що перейшла в благодатне, молитовне небесне заступництво за нашу вітчизну біля престолу Святої Трійці. Сьогодні православний календар вітає щиро дорогих іменинників, яких ми кличемо Феодор, Анна та Петро. Возлюблені у Христі, брати та сестри, випадковостей в житті немає, тому що кожна обставина має вищий духовний сенс, який веде до пізнання волі Божої. Такої мудрості повчає нас ігумення Арсенія.